Де тротуар? Де тротуар? А хто потрапив? Знайомий просив машину забрати. Вас боїться. Можна на червоне світло, можна з зустрічкою. Ні. Кожного ранку йду на роботу, вони ще сигналять відійдіть. А що, а куди бідному християнину податися? Я вам хайпу не буду добавляти. Чекає машина, час наступний, ви наклеїли. Були щасливі, задоволені життям. Ви давно здавали на водійське посвідчення? Добре. Я підозрюю, її сюди телепортували. Починаємо спілкуватися українською мовою. Значить так, батл. Ще раз говорю, попробуйте тільки це зробити. На жаль, ці оператори зайняті. Всім привіт, друзі! Ми зараз перебуваємо на Повітрохлоцькому проспекті. Там, позаду, Міністерство оборони. Тут тротуар, який, на секундочку, відгороджений і стовпчиками, і смугою зеленої зони, по якому не можна ані їздити, ані паркуватися. Нас давно запрошували сюди місцеві мешканці, яких дістали паркуни на тротуарі. Я прийшов, і давайте розвернемося і подивимося. Я офігів, Валера. Я офігів. Я офігів, Валера. Дивіться, тут і представники кажуть, Міністерство оборони, військові, і інші водії, вони перетворили цей тротуар на паркінг. Тобто вони їздять, розганяють пішоходів, а там виламали спеціально стовпчик для того, щоб заїжджати. Це бардак, тому ми будемо пояснювати людям правила дорожнього руху. Ходімо. Друзі, а поки я шукаю собі нове авто, я підозрюю, деякі з вас теж його шукають. Варіанти можуть бути різні. Є люди, які, наприклад, готові купити авто на євро-номерах, а вже потім його розмитнити. Ну от вони і дивляться. Наприклад, Шкода Октавія, пригнана з рідної Чехії, симпатична ціна. І так, навіть це авто на євро-номерах ви можете перевірити через сервіс перевірки CarVertical.com. Заходимо, знаходимо, що авто було в угоні. Уявіть собі, купити таке щастя і дістати такий головняк. А завдяки CarVertical ви легко уникнете цих проблем. І там ще знайдете інформацію про те, чи не скручували пробіг, чи не було ДТП, і чи працювало це авто як таксі. Друзі, беріть мою класну спеціальну знижку, яка є в описі під відео, і пам'ятайте, раптом прийде пустий звіт, а таке може трапитися, сміливо пишіть в техпідтримку, там обов'язково допоможуть. Ви не забули? Ви пам'ятаєте? Посилання в описі під відео. Добрий день. Це не ваше авто, скажіть, будь ласка? Ні. Тут немає вашого. Чи є ваше авто? Ланос. Ланос? Ваш Ланос, так? А скажіть, будь ласка, ви з якою метою заїхали на тротуар? Я живу в цьому будинку. Зараз там проходять ремонтні роботи. Угу. Тобто автомобілі зняли. Ви бачите, там перегорожено було. Йдемте. У Генерального штабу армії є своя парковка? Має на бути. Території. Має бути, так. Але вона для генералів, полковників і так. Керівників. А всі, які не щоранку, так. Ставлять у дворі, біля двору. У вашому дворі так. Лізуть? Бачите, ремонтні роботи. Чи можу я заїхати у світлі? Якщо отак от по логічно. Або припаркуватися біля двору. От якщо ви хвилин 20 постоїте, ви побачите, хто сідає в цьому автомобілі. Представники яких структур і все інше. Питання є? Є. Не їздити тротуарами? Не їжджу тротуаром. Ваше авто на тротуарі заїхало? Вигружусь і поїду далі. Я ставлю на автостоянку автомобіль. Але дивіться, мешканці до нас звернулися, мешканці цього будинку, іншого будинку. Вони розповідають, що люди паркуються постійно я на тротуарах. Ну як я не паркуюсь? Ваш автомобіль на тротуарі. Зараз я тимчасово припаркований. Тимчасово. Я можу в свій будинок потрапити? Можете, з під'їзда. Дивіться, оскільки тут встановлені стовпчики, якщо далі ремонтні роботи, ну треба чекати, поки завершаться ремонтні роботи. Ну інших варіантів немає. Спеціально його вийняли. Хто? Комунальні служби, які проводять ремонтні роботи. Він тут стояв. Добре, я перевірю це. Добре, я це питання я перевірю. Я зараз вигружусь і поїду далі. Від'їжджайте. Друзі, просто хвилинка корисної інформації. Ось тут стояв стовпчик.
6 разів нам сказали в тій установі, яка його встановлювала, в шляхово-експлуатаційному управлінні, що 6 разів його виривали. Друзі, це дно Днищенське, але ми звернемося ще раз, ми зробимо все, щоб цей стовпчик тут оновили і його поставили, я не знаю, ну напишіть, з якого там матеріалу, я не знаю, з якогось, ну, коротше, залізобетон. Нехай тут ставлять просто, щоб воно стояло. Ну тому що не можна їздити тротуарами. Це неправильно. Все. Друзі, подивіться, будь ласка. Задом здає і йде пішохід. От він нормально, він здоровий. При своєму розуму, як ви вважаєте? Добрий день. Добрий день. Ви з якою метою їдете тротуаром? Там проїзду немає. Добрий день. Ви з якою метою їдете тротуаром? Я виїжджаю. Щоб не нарушати порядок паркування. А як ви, навіщо ви сюди потрапили? Це не ми потрапили. А хто потрапив? Знайомий просив машину забрати. Вас боїться. Тобто він уже нас впізнав? Так. Ми ж тільки прийшли. Ну не знаю. Уже сарафанне радіо якось пішло, так? Добре, а давайте подзвонимо до знайомого, ну з'ясуємо, чому я знайомий. У мене немає телефону. Що будемо робити? Та нічого. Або випускайте, або поставлю машину кастрюлі. У нас, як тут буде стоїти, це ж буде порушення, правильно? Буде порушення. Випускаємо вас акуратно. Випускаємо акуратно. Дуже добрий ваш знайомий. Молодець, що він зреагував швидко. Ланос теж виїжджає. Будь ласка, перекажіть знайомому. Просто наступного разу, да, наступного разу там наліпка і так далі. Оце російською общественне, це паріцаніє, всі діла ці. Так, все, випускаємо його. Дивіться, цей чоловік каже, знайомий. Побачив, що ви тут, і попросив перегнати машину, бо йому соромно. Тільки прийшли на рейд. Сарафанне радіо вже працює. Все, поїхали далі. Ну що, розповідай. Ти дивишся наш проєкт? Так. Красунчик. Які випуски тобі подобаються найбільше? Там, де ви були на рейках. На рейках? О! Ми були на Дитярівській, ми були на Кирилівській. Під мостом чи без моста? Без моста. Без моста. Там, де вали. Я не пам'ятаю випуск, але він мені дуже сподобався. Так? Так. Ясно. Я бажаю тобі вирости. Ну, звичайно, ти захочеш придбати автомобіль, але щоб ти ніколи не їздив тротуарами, не паркувався на тротуарах. Я сподіваюся, я не що... буду паркуватися. Молодчинка. Я навіть перечитую правила дорожнього руху. Скільки тобі років? Мені 14. О, ти вже дорослий? Так. В який ти перейдеш уже клас? В 9. В 9? Красунчик. Ким хочеш бути? Це садіння стрільця? Вибрав уже собі професію? Ще ні. Ще ні, так? Ще будеш вчитися до 11-го? Ні, до 9-го. До 9-го. Далі підеш в коледж якийсь, так, наприклад. Чекай, 9-й, це вже по суті один рік лишився. Так. Тобто ти вже маєш знати, ким ти, в який коледж ти хочеш бути. Добре, які тобі науки більше? Точні чи гуманітарні? Гуманітарні. О, все. Ти будеш філософом, потім станеш політиком. Домовились? Можливо. Зміниш країну, добре, зміниш правила і зробиш так, щоб не порушували тут. І все, мене від цього не бомбило, від цих тротуарників. Красава, давай п'ятюню. Друзі, в нас сьогодні помічник Олег. Просто красень. Ти онлайн сьогодні уроки продивився? Так. Все, красуй. Дивіться, він після уроків. От я вам чесно кажу, ми знімаємо це після третьої. Ну, ми взагалі почали в 4:30 дня. Зараз вечірня пора, тому Олег не пропускає уроки. Лайкос Олегу! Лайкос! Друзі, дивіться, в нас з'явився гід. Це мешканець. От реально він прокачаний. Дивіться, він прокачаний в усьому. Він знає правила, він знає інфраструктуру і так далі. І їздить тротуаром. І паркується тротуаром. Але, каже, я місцевий мешканець, тому я напів шишечки. Порушив. Дивіться, навіщо тут зійшов? Щоб вони звідси не заїжджали на тротуар. Якщо хтось перегазує водій, він може вдарити, збити пішохода. Ну, наприклад, бо це не паркування. Скоріше в дерева, але йдемо. Йдемо далі, рухаємося. Зараз на ліпочку залишу презент на пам'ять. І рухаємося далі.
О, це кажуть міцні наліпки. Це нові наліпки наші. До речі, друзі, наліпки можна замовити akgroup.com.ua. Дуже багато з вас, хто запитує. Просто заходите на сайт, набираєте номер телефону, дзвоните, там в курсі. Все. Все дуже просто. Це не реклама, це просто наші друзі. Все. Опо. Так ви знаєте, нові наліпки. Слухайте, ну кажуть, що будуть триматися. І я бачу, що вони так вже реально. Це декому вже буде не щастити. Їдьте в нього їдьте. Ви теж на велосипеді порушник. Добрий день, добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви з якою метою рухаєтеся тротуаром? Виїхати. Пане Кабанець. Виїхати? А як ви сюди потрапили? Я тільки сюди заїхав. Ви заїхали. Тобто, ви, дивіться, ви свідомо заїхали, здійснили рух тротуаром, порушили пункт правил 11.13. А навіщо? Треба було якось зайти до роботи і пропаркувати машину. Чи є надія, що наступного разу ми вас не побачимо, оскільки ми фіксуємо адміністративне правопорушення? Є надія. Це більше не трапиться, тому що це було за останні роки перший раз. За останні роки? Так. Пане Кабанець, я дуже вас прошу, і вас прошу, якщо він вас везе, я прошу не давати йому таких вказівок, під'їжджати тротуаром. Ну, просто ми завжди утром паркуємося на стоянці, яка на цей склад. Так. Ну ми діло в тому, що приїхали, бо... Ну тобто дивіться, якщо... Я зрозумів, якщо раптом щось треба, можна на червоне світло, можна зустрічкою. Ні. Ну як же? Не ну... А тротуаром можна? Я з вами завжди згодний, я дивлюсь вашу програму, тому я не правопорушник, я з вами згодний, що я зробив неправильно. Добре. Я не правопорушник, але я їхав тротуаром. Я правопорушник на даний момент зараз нарушив. Так. Добре. Я згоден. Дуже, дуже вас прошу, обережно, щоб не травмувати пішохода, усувайте дякую. Своє правопорушення. Все, дякую, щасливо вам. І от подивіться, будь ласка, тепер подивіться, будь ласка, скільки людей йде. Дивіться, він їде, вискакує дитина на самокаті. Просто люди, пішоходи, вони якось, знаєте, повинні розходитись і так далі. Тут є плитка, так, тротуарна. Мені в коментарях пишуть, і справедливо пишуть, вона вибивається під вагою автівок, вона ж псується. Вона, в Україні їзда тротуарами, вона доведена до якоїсь норми. Це шок. О, тут уже наліпочку здерли. Так, отойдіть отсюда. О, треба освіжити. Я зараз освіжу. Чекайте. Не чекайте. Чекайте. Не чекайте. Чекайте, треба усунути ваше... Значить, ще раз говорю, попробуйте тільки це зробити. Ви вже раз зробили, я убрав. Так, що вам ще треба? Авто стоїть з порушеннями. З яким порушенням? Покажіть мені пункт правил, де написано, що з порушенням. Покажу. 11.13. Давно ли это? Давно ли это? Як це давно? Ну, покажіть. Вони існують правила. І досі. Правила покажіть. Відкрийте телефон. Я вам наберу в телефоні. Щоб у вас в телефоні було. В смартфоні. Здер наліпку і не хочу усувати своє порушення. Скажіть, будь ласка, ну, дивіться. Так, ще раз. Не заборонено. Що? Що? Стояти на тротуарі. Да. Не заборонено не стояти з краю проїжджої частини. Дивіться, якби не було стовпчиків, наприклад, теоретично, оцей Volkswagen Passat, він міг би стояти. Але, по-перше, там є знак «Стоянка, зупинка заборонена». Де? Там, на початку. На початку чого? І знак, дивіться, знак, він вважається, що він діє як на проїжджу частину, так і на тротуар. Тому що, щоб заїхати на тротуар, треба зупинитися. Це вже порушення. Далі, дивіться. Якби знака не було, і він би заїхав оцей Volkswagen і лишив 2 метра, то з краю проїжджої частини можна, тому що він безпечно заїхав і безпечно виїхав. А ви проїхали в глибину тротуара. Оце порушення. Порушення чого? Правильно? Де здання, де тротуар? Де тротуар? Де тротуар і де здання? Хто це тротуар? Ну, це тротуар, це прибудинкова територія. Скільки метрів за здання? Це прибудинкова територія. Так. А це тротуар вам загального... Є чим зайнятися, я не можу понятити. Є чим зайнятися. Ми вчимо, ну, ми вчимо з людьми правила дорожнього руху. Я ваші правила вже... Ви його не знаєте? Ви його я не вже знаєте. Вивчив. Ні, ви його не знаєте. Добре. Ви давно здавали на водійське посвідчення? Добре. Я би рекомендував вам на перездачу. Хорошо. Добре. Ви будете стояти?
Ні, як ви відійдете, я поїду. Від'їжджайте, ми вас безпечно супроводимо. Добре? Як це буде вигляд? Ми, щоб ви не наїхали на пішохода. А ви розкажіть мені, як це саме, оці, на самокатах, на велосипедах тут їздять. Розкажіть, будь ласка. Давайте їм робити правила зауваження. Правила визначені. Давайте їм робити зауваження. Ну так робіть. А ви не будете? Що ви від мене хочете? Хочу, щоб ви не їздили тротуарами. Я стою, я не їжу. Все, ви від'їжджаєте? Добре, ліпимо наліпку. Попробуйте тільки наліпіть. Я наліплю і відійду. Ви мене нас доженете? От, давайте я оцінимо. Я не збираюсь вас доженати. Добре, давайте оцінимо можливості. Так, ви хто такі? Хто ви такі? Це муніципальна варта. Значить, наведіть порядок. Вони стежать за порядком. Хто він такий? Громадянин України. Громадянин України. Мені вже надоїло смотреть на цих громадянин України. Чому? Вам подобається дивитися на власні тому, порушення? Тому що ви починаєте тут ерундою займатися. Все, від'їжджайте. Дякую вам. Дивіться, пункт 11.13, я вас дуже прошу, не порушуйте. То 3 було, тепер вже 13. 11.13, я з самого початку вам говорив. Тільки я вас дуже прошу, обережно, серйозно, не наїдьте на пішохода. Я серйозно вас прошу. Все, дякую вам. Люди не знають правил. А ти що знімаєш? Мене. Дивіться, все. Що сталося? Нічого, я не кажу, бо розумію. Спокійно. Неспокійно. Та від'їжджайте, ви вже сіли в авто. Хоч один випадок був, що здесь на пішохода наїхав? Був! Коли? Та був, та все. Так, що ви тут розумієте? Та був! Та тихо, все тихо. Та, Та все. Та що ви все? Спокійно, ну. Дивіться, був. Хлопчику наїхали на ногу. Я вас прошу, ну не наїдьте ні на кого. Ну блін, ви зараз в такому стані, що ви зараз можете газанути. Ідем його супроводимо. Серйозно, він зараз газане, на когось наїде. Відійдіть, будь ласка, дайте, хай він проїде. Ні, ну він просто нервовий сів за кермо, знаєте, щоб не було наїзду. Все. Друзі, дуже коротко, дві речі. Перша, я просто зараз вам покажу на екрані ту кількість, той вал інформації, той вал запитів, прохань людей, які пишуть в наші соціальні мережі. Допоможіть, підкажіть, зробіть. Деякі люди от пишуть, я відчуваю в їхніх текстах. От ми, наш проект, навіть в соцмережах, вони для них як надія. Може, там не остання, але дуже велика надія. Вони просять, зробіть розголос, допоможіть. Я ніколи не відмовляю. Я читаю, відповідаю, завжди підказую. Я реально витрачаю на це хмару часу. Наприклад, можна задонатити за це. Але, ви знаєте, поки я думав це сказати, я поспілкувався з людьми, люди не знають елементарних правил дорожнього руху, про рух тротуаром. Ви знаєте, за що можна задонатити? За те, що багато порушників відкривають для себе нові пункти, здавалося, для них правил дорожнього руху, і, вочевидь, ті, хто дивляться. Тому, друзі, є бажання, просто щире бажання задонатити. Будь ласка, QR-коди, картки, все в описі під відео. Дякую! Дивіться, він маленький, тому йому 5 маленьких. Все, ну, все по ділу, все відповідно. Це вже не потрібно, тому можна заліпити спокійно. Нас просять номери телефонів. Кажуть, там є номер телефону, показуй. Друзі, я реально знаю, що ви можете йому дзвонити, я реально боюсь показувати. Чесно, мені шкода цих людей. Ви ж їх просто забомбите. Тому ми просто знаємо, що паркуватися на тротуарі і їздити погано в глибину тротуару. Все, ми це фіксуємо. І п'ята остання. Оп. Зафіксували. І фінальний чпок. Найс. Nice. Добрий день. Один з ваших топ-патронів приїхав з Німеччини. Нічого собі. Навіть не очікував. Вчора я отримав повідомлення, сидів до... Про випуск. Запасні. Як вас звати? Вадим Василенко. Друзі, уявіть собі, один з топ-патронів. Людина прилетіла на 5 днів, нічого не домовлялися. Він приїхав, побачив і зустрів нас. І от спілкується. Ви бачите, як класно бути нашими патронами. Друзі, це ще один стимул. Ставайте нашими патронами.
вступайте в армію наших патронів, просувайтесь як хочете, бажаєте. Два слова, Вадиме, скажіть, будь ласка, от чому, яка мотивація підтримати? Кожен раз, коли приїжджаю, минулого літа прилетів сюди з дитиною, перший раз вона була в Україні, з візочком було дуже складно. Я кожен день телефонував поліцію, щоб виїхати з двору на візочку. Яка це вулиця? Підрядки у звіс. Все, зрозумів. Там, угу. Там і на тротуарах, і переходи запарковані, і ти просто ходиш, носиш візочок з собою в руках. Друзі, все дуже просто. Ну, я вважаю. Я знаю точно, що практично всі патрони, не просто топ, а просто патрони, вони всі підтримують зміни в країні. Хочете, підтримуйте Вадиму лайкос і всім нашим патронам лайкос. І дотираємо, дошліфовуємо напильником. Я завжди дошліфовую ретельно напильником. Все, щоб воно прихоплювало гарно. От розкажіть, будь ласка, як вони тут? От як вони тут? От там не закрито. Так. А вони зривають стовпчики. А чи перекрито такими блоками, де й все. Та що ви казали, колеса? Ні, дивіться, ви ходите тут, вони їздять. Ну, я згоден, лосі. Ви ходите тут, вони їздять тут. Два слова. Не красиво просто, от і все. Дивіться, тротуар це ж не місце для їзди автівок. Я згоден з вами. Дякую вам, щасливо. І задом, пофігачив просто. Там якийсь пішохід іде, лупашить, переїжджає його. Все, байдуже. Дивіться, в мене є підозра, він чекав. Ми пройшли вперед, раз вискочив, хух. Все, мене не покажуть, моє обличчя не побачать. Пестунчик долі. Нічого, номерні знаки твої ми зафіксували. Добрий день. Попереджаємо водіїв про порушення правил дорожнього руху. Добре, а якщо людина тут живе? Якщо живе, дістаємо правила дорожнього руху, відкриваємо тротуар, чи можна і по тротуару. Нема питань, добре. Просто ви зараз клеїте, да? Я хочу зрозуміти, в мене тут живе дівчина, так. Де там стоїть машина, її Volkswagen? Не можна стояти. Як? Не можна. Ні, я ж кажу, що вона тут живе. Так. Вам принесли її документи? В двір. В дворі зараз копають. Треба чекати, ну дивіться, я сподіваюся, не я копаю і не я віддав команду копати. Взагалі, ви робите добру справу, нема питань, я не з претензією, я просто, ну, дивіться, на жаль, на жаль, в правилах дорожнього руху не прописано, якщо ремонт, кататися тротуарами, не прописано. Більшість тут машин, це якраз військові. Я знаю. Да, ми їх зараз будемо з ними говорити. Це інша справа, да. Ми зараз будемо. Я просто маю на увазі, можливо, якось не на всі машини треба клеїти. Ну, давайте проб'ємо по ВІН-коду. Пробийте мені по ВІН-коду цю автівку. Це я зрозумів. Про машину, яка стоїть через 5-6 машин. Тому Volkswagen, Golf невеличкий. Там поставили стовпчик і взагалі всі. Його вирвали. Так його вирвали якраз ті люди, які хочуть порушувати. А ми привертаємо увагу до того, що вони порушують. На жаль. Добре. Ну така ситуація, так. Зрозумійте правильно. Там стоїть чорний Golf, на нього не клеїте, тому що людина справді живе тут, ну, на 5-му поверсі. Добре, будемо знати. Дякую. Добре. Будемо знати, наліпимо дві. Жартую. Там кажуть колеги ваші, паркуються на тротуарі, їздять тротуаром. От, і треба їм переказати, бо одного вже впіймали. В військовій формі, все, ну вибачився, сказав, що урок буде. Ви не їздите тротуарами, я сподіваюся? Фу, все, таких військових ми підтримуємо. Удачі вам, гарного дня. Добрий день, скажіть, будь ласка, ви з якою метою заїхали на тротуар? Ну, як ви вважаєте, що це є? Не знімайте. Пане Молчанов, як ви вважаєте, що це? Дивіться, ми знімати можемо не знімати, але ми будемо тут стояти. Я можу тут стояти як пішохід. Якщо ви поясните свою поведінку, то, можливо, ви вийдете без штрафа. Давайте подзвонимо в поліцію. Пана Молчанова оштрафуємо. На жаль, всі оператори зайняті. Усі оператори зайняті. Алло, добрий день.
Хочу повідомити про масові адміністративні правопорушення. Програма зупинилася. Ми проект, громадська ініціатива громадянська зупинилася. Громадська ініціатива зупинилася. Просто напишіть зупинилося і все. Зупинилося. Так. Дякую вам. Дозвольте поясню вам. Дивіться, в чому справа. На тротуарі, там просто не дописано. На тротуарі можна паркуватися тільки заїжджаючи з проїжджої частини. Як бачите, тут, дивіться, як бачите, тут заїзд закритий. Так, друге, пункт 11.13, ви можете відкрити, подивитися, 11.13. Це рух тротуарною частиною, заборонений. Ви чітко заїхали в глибину тротуару, ви здійснили рух тротуарною частиною, тому ви порушник. Ну, ось таким чином. Признаю, такого не повториться, можу я уявити? Можете. З дотриманням усіх безпеки, норм безпеки, для того, щоб не травмувати пішоходів. Добре. Я встановився рядом на обочині, ну просто зі стоком машин, що встать ні. Пане Молчанов, ви ж розумієте, що це не є пояснення того, що ви порушили правила дорожнього руху. Однозначно. Добре. Ми тоді беремо з вас слово. Що ви просто на тротуарі і вивчите пункт правил дорожнього руху, що не можна. Там просто виламали народні умільці, вони виламали цей стовпчик. Виламали це в связи з тим, що зимою трактор не мог тут почистити. Ну, тепер уже, в принципі, літо, і зараз цей стовпчик відновлять і поставлять. Добре, виїжджайте, не паркуйтесь більше, будь ласка. Всього найкращого вам. Наліпка з паперу, вона здирається. А на цій нема. На цій треба наліпити. Я тут живу. Куди мені ставити? Перерив, заїзд. Уважаємо, не треба мені. Дивіться, я хочу вам сказати. Я хочу вам сказати, що. Не треба знімати. Ні, дивіться, я хочу просто. Тоді прибирайте автівку. Куди? Туди далі вздовж дороги. Перерито. Тоді кажіть, щоб не рили. Так. Ні, виступіть з мешканцями і кажіть, нам не треба ремонтів. А те, що мешканці попросили? А хто? Щоб от це клеїть. Ні, не клеїть. Ремонт хто попросив робити? Дворі. Адміністрація, мабуть. Ну, ви згодні ремонт робити? Чи ви... Згоден, так що тепер? Ну, якщо згодні, треба потерпіти. Тиждень. От ви мені об'ясніть. Чи два? Смотрите, ви мені об'ясніть. Так. Чи яка машина? Частна собственность. Ви наклеїли. Та ви що? А дивіться, а він взяв, переламав людині приватну власність, її ногу на тротуарі, їдучи тротуаром, порушуючи свавільно правила дорожнього руху. Людина приходить і йому каже, слухай, в мене нога переламана, приватна власність моя. Якщо чоловіку ногу переламали, чоловік обращається в суд, є факт юридичний, встановлений. А ногу хто йому? От коли буде встановлений факт, тоді людина понесе відповідальність. Тобто можна ламати ногу, їдучи тротуаром? Причому десь ламати. Тут, во-первых, тут проїзд нормальний. Нормальний? Пройти можна. Тобто, дивіться, пункт правил 11.13 – це рух тротуарної частини, ми його скасовуємо. Ну, от на цій ділянці ми його скасовуємо. Так, ви займаєтесь, я вам чесно скажу, не тим, чим треба. Ви здорові хлопці, і чесно, здорові. А чим нам? Тротуарами їздити? Якими тротуарами? Ну, як ви, наприклад. Ось, смотрите, інфраструктура міста. Ви під'їдете під будь-який торговий центр. Так. Під'їдете. Тихо. Куди на людину їдете? Тихо. Почекайте, зупиніться, будь ласка, зупиніться. Зупинилися. Тепер поясніть просто, тепер поясніть свою поведінку, чому ви їхали тротуаром. Чому ви не зупинили? Він зупинив, бо він стояв як пішоход на своєму законному тротуарі. Ви що, не розумієте цього? Давайте ми зараз наїзд на пішохода. Оформимо зараз наїзд на пішохода. Зараз оформимо наїзд на пішохода. Стійте, тихо. Не матюкайся. Стійте, зараз наїзд на пішохода. Стійте, не пускайте його, хай стоїть. Все. Добре, все, ви все пояснюєте. Я хотів сказати, що тут постійно стоять машини на цьому пішохідному перекрестку. З усіх сторон. Тут не можна... Вбивають. Здесь нельзя ни заехать, ни выехать, ни пройти. Здесь постоянно кто-то стоит. Это двух дорога с двухсторонним движением. Вот, на которой еле-еле проезжает одна машина. Это вечная проблема. Спасибо вам большое, что кто-то еще обратил внимание. Я звонил, лично я, звонил в полицию. Никто ничего не предпринимает. Говорю, ребята, приедьте. Говорю, предпримите хоть какие-то меры. Ноль. Просто нет. Дякую, что вы не байдужий. Алло, добрий день, пане Микола. У нас тут стався наїзд на пішохода на тротуарі.
Наразі швидка не потрібна, але якщо стане йому гірше, ми викличемо швидку. Добре? Дякую. Дякую, велетенська. Чекаємо. Добрий день. У нас стався наїзд на пішохода, ось на цю людину. Людина переходила ось так по тротуару суміжно. Це його практично вже почав садити на капот. Подивіться, будь ласка, він там практично здер наліпку. Він же розумів, що він порушує. Сів далі за кермо, почав їхати тротуаром і вдарив людину. Можливо, після цього до нього дійде. От як думаєте, напишіть в коментарях, дійде до нього чи ні? Я от вагаюся, але я сподіваюся, може, хоч це на нього вплине, якісь сигнали підуть йому. Зверху донизу всім наліпки походять? Так це інформаційні попередження просто, розумієте? Що вони всі порушники. От як ви вважаєте, вони порушники? Порушники, питань нема. Все, добре. Наліпки з паперу, вони не шкодять їхнє дорогоцінне майно. Так, так, так. Сподіваюсь, може ці сигнали, вони просто дадуть вам інформацію, що цього робити не варто в майбутньому. Хотілося б. Мені би хотілося, щоб ви турбувалися перед усе за своє здоров'я. Були щасливі, задоволені життям і своєю роботою. Хочу вам побажати. А я хочу вам побажати не порушувати. Свавільно. Оце свавільне порушення. Добрий день. І з телефоном в руках їде. Взагалі молодець, класно. А взагалі правил не знаю. Подивіться, будь ласка. Слава Богу, поставте на передачу. Добрий день. Лейтенант поліції Липовська. Чому рухається тротуар? Є заїзд. Це не заїзд, це для пішоходів. Для заїзд, для того, щоб машина не заїжджала, поставили ці стовпчики. Це тротуар, тут апріорі не можна заїжджати. Тут не має бути ніякого дозволу, щоб заїжджати. Будемо знати, а будь ласка, подивіть наше посвідчення. Я судовсько знати. Тротуар, зебра. У мене путаються мислі. Дивіться, поліцейський запитує водійку. Каже, навіщо ви їдете тротуаром? Вона каже, так тут же можна їздити. Вона їде однією рукою, керує, іншою тримає телефон. Він каже, чому ви користуєтесь телефоном за кермом? Вона каже, так я не користуюсь, я тримала в руках. Хто їм видає водійські посвідчення? Де вони їх купують? Просто, в мене зараз мозок вибухне. Дівчина хоче дізнатися секрет відклеювання наліпки. Вода. Дивіться, вона інформує про те, що їзда тротуаром заборонена, це тротуар. Я вас розумію, так, я розумію. Ну, немає ніде, де приготуватися. Пані Катерино, вас Катерина звати? Так, мені просто немає, тому я приготуватися, і я тепер працюю, і чесно кажучи, якби була тут стоянка, чесно. Стоянка на вокзалі. На вокзалі. Ну, так. Далеко йти. Так, ваші документи, будь ласка. Добре. Пані Катерино, не їздіть тротуаром, будь ласка. Так, і з телефоном ще, обережно. Ще зачекайте, ще не все. А що тут вранці? А що тут вранці? Вранці тут повний капець. Вони заїжджають. Вони, так, заїжджають. Це ж парковочка, так. Восьмій ранку. Кажуть, отак з восьмої ранку да, вони. Так, да, так, да, так. Да. І отак ще вистраються в рядочок отут ще. Слухайте, класна ідея. Якщо ми в восьмій ранку, ми їх просто не пустимо. Ну, так, ми не пустимо. Нам не пустимо. Ну, вони приїдуть, побачите. Ви тут мешкаєте? Так. Дивіться, наскільки це, ну, на вашу думку, це проблема? Оце ну, їзда? А вже ж проблема. І ви йдете по тротуару, а він їде, ще блимкає, уйди, бо ти йому мішаєш. Це взагалі. І знаєте, що кажуть, що тут Міноборони? Так, да, це все Міністерська оборони, да, машини, так. Да. Бо їм дуже, вони ж воєнні, далеко йти так. Їм, розумієте, не можна. Слухайте, ну людям не соромно. А у них там є своя ж парковочка на стадіоні. Ну, але дивіться, ну далеко. Їм не соромно, вони розуміють, що вони ж з Міністерства оборони, вони військові, в них прізвища. Ну, що ми можемо зробити? Ми сьогодні за вас і будемо за вас, тому що ми завжди будемо за пішоходів.
Я обіцяю вам, тиждень-два тут буде стовпчик. Ну, він був. Я знаю. Він був, його виламали. Ви знаєте, скільки разів? Шість разів. Знаю, знаю. Шість разів. Я дивлюсь, утром поставили, вечором вже йдеш, його нема. На жаль. Добре, нічого, будемо. Дякую. Дякую. Гарного дня. Піс. Кожного ранку йду на роботу, вони ще сигналять відійдіть. Ви розумієте? Відійдіть, кажуть. Та ви що? Оце ж я знімала, сюди він заїжджав, отот джип, я вам скидувала відео. Друзі, от подивіться, будь ласка, на каже, цю мужню жінку. Це вона активістка, нам написала. Активістка. Дивіться, є просто прості правила і повага до оточуючих. Люди не поважають ані правил, ані пішоходів. Так. Ну, людей немає поваги до людей. Вони ж поставили ці стовби і вони повиривали їх. Так. Там також повиривали. Зроблю все, щоб дякую. Тут були стовпчики. Все, дякую. Обіцяю, тиждень-два дякую, і будуть дякую, стояти. Дякую. Гарного дня вам. Дякую. Добрий вечір. Добрий вечір. Ходімте, покажу вам порушника. Допоможемо порушнику усунути його порушення. Коричневий, коричневий Kia. Коричневий, ходімте, допоможемо. Дивіться, ідіть, підійдіть, будь ласка, до свого авто. Спокійно сядьте, ми вас випустимо. Я вам хайпу не буду додавати. Ви не паркуйтесь, будь ласка, тротуаром, не їздіть. Я згоден заплатити штраф, але ваш хайп я не буду підтримувати. А хайп, на вашу думку, це їзда тротуаром? Паркування на тротуарі з ризиком травмувати пішохода? Підійдіть, будь ласка, до свого авто і усуньте своє порушення. Ну, ми будемо тут ще довго стояти, тому ви можете гуляти тут. Ми ж знаємо просто, що це ваше авто. Розумієте? Ви ж самі, дивіться, якщо би ви не хотіли хайп, то ви би його не робили, розумієте, не порушуючи і не створюючи порушення. Ось в чому вся проблема. Знаєте, біля Верховної Ради, я подивлюся, як вам там скажуть. Шість разів були. Шість. Підіть в Верховну Раду. Друзі, ви правильно, хтось з вас написав в коментарях. Кожен випуск зупинилося має бути з фразою «Підіть в Верховну Раду». Дивіться випуск біля Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до людей, які їздять тротуаром? З ризиком травмувати пішоходів, наїхати на них? Преступник. Серйозно? А ви хто? Діло в цьому. Я ставлю машину, я живу в этом домі. Там зараз ремонтують дорогу, от екскаватор тільки що виїхав. Мене оттуда попросили освободити, вони асфальт скривають, можете посмотрети. Так. І мені прийшлося заїхати сюди поставити. Ну як, дивіться, а той, хто, наприклад, їде на червоне світло, він приїхав, його зупинили, він каже, мені прийшлось. Той, хто їде з зустрічкою, на він каже, мені прийшлось. На ваш вопрос перший я відповів? Відповіли. Я поясню, що це порушення. А куди бідному християнину податися? Хто змусив вас купити авто? Ну як, ну хтось вас, дивіться, авто змушують людей? Хто вас змусив купити камеру? Змусили порушники. Мене змусили порушники. Скажіть, пожалуйста, а от для чого проєктировщики і строїтелі зробили такий широкий тротуар? Для того, щоб люди гуляли. Нет. Ну, одна із версій. Нет. Так? Ні. Це називається вторая дублируюча дорога для стоянки автомобілів. Ви давно здавали? Ви в якому році здавали на права? Ні, скажіть, це не для проїзду дорога. Это не для проезда, это именно для парковки. Для парковки. Вот чем... Да, бо ви їдете тротуаром зараз. Здесь демонстрація може пройти людей. Добре. От розкажіть мені ситуацію. Давайте змоделюємо. Я стану, ви виїжджаєте, їдете на мене. Як ви проїдете? А я подожду, поки ти пройдеш. Я буду годину стояти. Ну, стой, я, значить, ждати. І все, дивіться. Я, між прочим, я сам із Донецька. Ви з Донецька? Да. Для меня это было просто дикость, когда я впервые увидел, что машины через бордюры, на тротуары. А в Донецку не так? Нет, не так. Это дикость. Я знаю, что в 2014-2015 роках номери АН донецькі, дуже багато було критики на них. Ну, було таке, але зараз вони виховалися. Здесь. В Києві, так, в Києві було. Я ж тебе говорю про город Донецьк. Там дикость, если кто-то заедет на тротуар или на газон. Это дикость. Я когда в 2000-х годах, или не помню, приехал, или даже при Советском Союзе, и увидел, как люди паркуются на тротуарах, заезжают боком на газоны, вот-вот. Це в Києві, так. Да. А потім ви самі почали на тротуар заїжджати. Все, як вас звати? Олексій Васильович. Олексію Васильовичу.
не їздіть тротуарами. Будь ласочка. Будь ласочка, ви позитивний, все гаразд і... Олексію Васильовичу, давайте освіжимо правила дорожнього руху. Все, ми вас безпечно випускаємо. Бережіть себе. Це діло друге. Точно, бережіть себе, Олексію Васильовичу. Фантастика. Дублююча дорога. Це не тротуар. Навіщо такий широкий тротуар? Давайте його випустимо. Прошу, ну от ми з вами спілкувалися, от мені що ви це зробили. І по-друге, я подивився в правила дорожнього руху, там сказано, що на тротуарі не можна паркуватися, якщо ти не залишаєш 1.5 метра для проходу. Ну, по-перше, 2 метри. По-перше, два. По-друге, ви не дочитали правила дорожнього руху. По-третє, коли ви нам говорили це, наліпка вже була наліплена. Ну, так вийшло. Ні, дослухайте мене, ви водій? Ви сам водій? Ви складали іспити на водійські права. Вам треба на перездачу. Я просто... Ви окуляри, я побачив, зняли і... Так. Я просто вільний прохожий. Ну, я хочу вам дати корективу, що якщо ви вже так серйозно його цього чоловіка сказали, що треба перездати на водійські права, то не права, а посвідчення. Я знаю. Я кажу спеціально права, бо ну, люди легше... Я врахую, врахую. Я знаю, що водійське посвідчення – це правильно. Ми за чистоту української мови, я правильно? Так, я розмовляю чисто українською. Винятково українською. Винятково. Все, починаємо. Sprechen Deutsch. Auch sprechen Deutsch. Auch nein, nein sprechen Deutsch. Let's speak Ukrainian. Pure, only pure Ukrainian. Yeah. All right? Окей. Okay. Все, починаємо спілкуватися українською мовою. Значить так, батл. Хто перший припуститься помилки, так. Все, той програв. Добре. Ну, в принципі, логічно. Починаємо? Так. Все, починаємо. Ви велосипедом їздите. Зараз їхали тротуаром? Велосипедом. Ну, ви велосипедом сюди приїхали? Котилися. Це порушення правил так. дорожнього руху. Я знаю, але я зійшов. Побачив, що камера, я прокотився поруч так. з вами, побачив, що відеокамера знімає. А якби не було відеокамери, ви б їхали велосипедом. Правильно, тротуаром? Ні. Окей. Я ж так не сказав. Добре. Ви просто йдете гуляти, Костянтин, ви просто йдете гуляти і берете в руки велосипед. Що ви залишає Костянтин? Я Костянтин. А, Костянтин. Ви теж Костянтин? Ні, я Олександр. Добре, дуже приємно, пане Олександре. Я 3 роки назад був в Німеччині на заробітках. Там присутній штраф 200 євро. За викинутий недопалок з вікна автівки. Друзі, ви розумієте, наскільки Німеччина, от зацініть. Як вона втекла далеко від нас. Але ми маємо прагнути рухатися до цих реально до найкращих німецьких стандартів. Правил я маю на увазі. Я вам скажу більше, ми краще, ніж німецькі. Я там півроку жив, ми кращі німці, тому що ми постійно, і в тому числі німцями, були 41-45 нападали. Я дозволю вас виправити. Не в тому числі, а зокрема. І зокрема. 1-0 я виграю. Це не помилка, і це не російське слово. Ні, в тому числі, ви сказали в тому числі, а треба зокрема. І зокрема ми, і так далі, і так далі. Але нічого, все гаразд. Так. Але ви дуже класно українською. Так, а що батл у нас заключається в чому? Ми ж українською мовою спілкуємося, і ви сказали, що в мене помилка. Я сказав здавати на права. Так. Ви сказали водійське посвідчення. 1-1, давайте 1-1. Бо я там помилився права, а ви тут 1-1. Нічия. Друзі, все, батл української мови оголошую завершеним. Нічия 1-1, це гідний суперник. Ага, я тисну йому руку, я не боюся коронавіруса. Я руку потім помию. Олександре, дуже приємно. Попробуємо дезінфіцію засобом, спиртом. Клас. Олександре, дуже приємно з вами спілкуватися. Я вас вже не один раз бачив по телевізору. Крутяк. На Троєщині жив, там виїзд досить. Так, добре. Гарного вечора вам. Всього найкращого. Друзі, і все-таки я переміг 2-1, тому що він сказав, ви вірно робите. Друзі, це дуже поширена помилка. Не вірно, а правильно. І він покотив, дивіться, в руках покотив вельчик. Давайте покажу, та на його тлі. Дивіться, покотив вельчик. Друзі, можна вірно любити українську мову, свою батьківщину, але слово речення українською мовою має бути сказано винятково правильно. Запам'ятайте, це легесенький урок української мови. За це мені можна вподобайку українську. Ми нарушали ласі. Супер, погнали далі. Візьмеш? Дякую. Дякую, добрий день.
Ми звертаємося до громадян, до водіїв, щоб вони не порушували і не їздили тротуарною частиною. Скажіть, будь ласка, нарушення правил дорожнього рухання. Порушення правил пункту 11.13. Це рух тротуарною частиною, він заборонений автомобілям. Я підозрюю, її сюди телепортували. Вона впала сюди з космосу. Я на евакуаторі привезли, куди ви знаєте? На евакуаторі не можна на тротуар завозити. Це ще одне порушення. Евакуатор теж порушив, якщо її завозив. Дивіться, тротуаром це оця автівка, вона заїхала аж звідти, з того місця, де стовпчик, так, зламав. Вона проїхала, і це ризик. Ось дивіться, мама, бабуся з дитиною. Це можна не побачити. Буває різне, і можна травмувати людину. Це погано. Було б непогано. Добрий день. Скажіть, будь ласка, от люди їздять тротуаром, на вашу думку. Це нормально? Це не нормально, бо я з дитиною. І ми їм кажемо, діти підростають на самокати, на велосипедики. Зараз потеплішало. Діти всі повилазили. А людина каже, навіть не знає, який пункт правил вона порушила. Я їй кажу, рух тротуарною частиною заборонено, вона цього не розуміє. Ви бачите, поставили там ці стовпчики. Так. Вони їх познімали там. Так, і заїжджають звідти. І заїжджають, так. Да. Все одно заїжджають. Ви мешкаєте десь тут поруч, так? Ну, ви зіштовхували з ними, перетиналися, коли вони їдуть тротуаром? Перетиналися, навіть зауваження робила. Ніхто не зважає на ці зауваження. Дякую вам. Ми їм трохи сьогодні підказуємо. Ну, нашими наліпками трохи стараємося. Добре. Дякую вам за вашу працю. Ми за вас, за пішоходів. Добре, все найкращого. Ти що, я, в принципі, за 20 років рождения ні разу не нарушала. А це? Ну, от... Все. Я не знала, що є стаття, нельзя... Не можна. Це в глибину тротуара, це заїзд в глибину тротуара. Звіть, я не знала. Я просто вам підказав. Я просто на тротуарі паркуватися можна. З краю. Півтора міста. Дивіться, півтора метра. Два метри. Вже два? Два. Було півтора, стало два. Спасибо. Серйозно? Опять спасибо. Серйозно? Опять спасибо. Так. Вот. І как бы я не спеціально це делала. Якщо б у мене був парковочне місце, парковка рядом, я б з удовольствием платила б деньги і паркувалась б там. Хотя у меня работа сейчас нет, это законно, я свой собор, который не может... Вы цікавилися, ну, мається на увазі, цікавилися в цьому районі, та немає нічого платного? Чесне слово, вот повірте мне. Я не тот человек, который хочет нарушать. Вірю, вірю. Я тот человек, который делает это, чтобы еще мой силикон или сам. По большому счету. Я обычный нормальный человек, более того, я киевлянка, я не пушкинская, я люблю свой город, я экскурсовод. Я вожу экскурсии, я люблю людей в город. Крутяк. И вы же понимаете, что вот такой мест бывает мне. Подивіться, будь ласка, на цю небайдужу громадянку. Вона реально молодець, ця жінка. Вона спеціально йде повільненько перед автівкою. Ну просто вчить її, показує, що я пішохід, ти не маєш права мене чіпати, ти і так порушуєш. Але я тебе трішечки провчу, вона така профілактичка невеличка. Друзі, от подивіться, будь ласка, до чого призводить. Чи ногами, чи чим? Руками? Ногами. Давайте, нога, починайте, так. От, друзі, подивіться, будь ласка, до чого призводить отака їзда тротуаром, а потім в цей люк може людина та провалитися. І подивіться, хто це зробив. Хлопці з муніципальної варти. Вони самі, от реально, я їх нічого не просив, вони самі підійшли і люка почали поправляти. Ці люди вболівають і підтримують громадський порядок в місті Києві. І це класно. Лайкоса їм! Ще один їде. О, ще один їде. Будь ласка, наш герой. Давайте станемо, зараз йому розкажемо. Ви стійте, я з ним просто переговорю, запитаю в нього, чому їде. Добрий вечір. Не їдьте. Добрий вечір. Ви з якою метою? Алло, алло. Друзі, я зрозумів одну просту річ, я просто в ній вкотре переконався. Велика кількість українських водіїв, вони тупо не знають правила дорожнього руху. Запам'ятайте, паркуватися можна з краю проїжджої частини на тротуарі. Глибину тротуара їздити не можна, заїжджати на тротуар не можна. Це пункт 11.13, я його ще раз повторю, раптом хто не знає. Їздити тротуаром не можна, дякую, лайкоси ставлять. Що я ще маю додати? Що я ще маю сказати? Я хочу просто сказати, сьогодні класний помічник Олег
молоде покоління, я в нього реально вірю. Олеж, виростеш, купиш автомобіль. Я сподіваюся, так не будеш робити. Не буду. Друзі, він не буде робити, тому підпишіться на його інстаграм. Підпишіться на наш інстаграм, підпишіться на наш YouTube канал. Поставте нам лайк, прокоментуйте, дзвіночок. Друзі, я читаю всі ваші коментарі. Олег дивиться наш проект. Чому ви не дивитесь і не підписуєтесь на нього? Ми скажемо це разом. Без цього не завершується жодна програма. 3-4. Не будьте ласями! Друзі, і знову я записую це приємне відео. Це коли ми окремо повертаємося на ту локацію, де проводили рейд, і показуємо, що змінилося. Подивіться, будь ласка, по якому тротуару Повітрофлотського проспекта я йду. Давайте я вам зараз покажу. Ви все зрозуміли? Він чистесенький. Друзі, немає жодної автівки. Хоча ж ми бачили, що на рейді все було запарковано. Розповідаю стисло, що сталося. Одразу на самому рейді ми повідомили і після рейду в шляхове експлуатаційне управління Солом'янського району. Там, я вам скажу, дуже адекватні працівники. І вони буквально наступного дня, уявіть собі, відновили стовпчик, який виламали і через який заїжджали. І як зізналося самі працівники шляхового експлуатаційного управління Солом'янського району, це вже був відновлений 7-й стовпчик. Уявіть собі, 7-й стовпчик. Я зрадів, звичайно. Мені присилали фотографії, мешканці і так далі. І через день цей стовпчик демонтували. Вирвали просто, знову. ШЕУ знову приїхали і встановили ще міцніший стовпчик. Друзі, 8-й стовпчик зараз. Але результат, зауважте, є. Ось він, цей стовпчик стоїть. Ось він, чистесенький тротуар. Друзі, і ось ми, і ось наша робота. Друзі, за таку роботу, я сподіваюся, можна поставити заслуженого лайкоса. Друзі, за таку роботу можна підписатися на наш YouTube-канал, на якому ми вже в 12-й раз показуємо, що ми можемо робити корисні справи. Друзі, і ще одне окреме, дуже важливе, я вас дуже хочу попросити поставити смачну, класну, чудову вподобайку працівнику ШЕУ Солом'янського району Вакуленку В'ячеславу. Це він все це координував по цих стовпчиках, він це зробив і він реально за це вболіває. Насправді, я скажу, ШЕУ Солом'янського району, серед усіх районів міста Києва, для мене особисто найкраще. Найкраще реагує, зокрема, і на наші рейди. Тому їм міцного велетенського лайкоса традиційно можна також поставити дзвіночка, друзі. Підписатися, я вже казав, прокоментуйте це, як вам ця наша чудова перемога. Ну і традиційно, не порушуйте, будь ласка, і не будьте ласями! Зупинилося! А-а-а!